Один прекрасний момент, я зрозуміла, що я все, що могла зробити, я вже зробила. Тобто всім, кому могла допомогти, я допомогла. Якесь таке внутрішнє вигорання, і я юрист за освітою. Так як в мене все-таки кримінальне право і кримінальний процес більше моє спрямування, я все-таки вирішила себе попробувати в поліції, тим більше з моєю підготовкою, там тактичною, вогневою. То, що я 5 років займалася, я її тут можу примінити. Перед роботою Катерина готує дітям сніданок. Мамою я пишаюсь, правда, ну не рідко дуже її бачу. Насправді моя мама сильна, вона і стріляти вміє вже купу років, і витривала, і спортом займається. То за те, що з нею щось станеться на роботі, я не переживаю. Треба ніколи не забувати, що ти є жінка. Жінка лишається жінкою завжди, навіть якщо в формі. Служба є служба. На роботу Катерину проводжає донька Антоніна разом з домашнім улюбленцем мопсом Біллі. Катерина Бойко показує нам центральну поліцейську станцію, в якій працює. Після наради ми зазвичай приходимо на свій опорний пункт, дивимося в свої поточні справи, приймаємо громадян, якщо потрібно, йдемо по адресі, працюємо з документами. Зараз в основному в мене супровід по кримінальних справах. Є також по карантину, ми перевіряли нещодавно заклади громадського харчування на предмет отримання, також мною зареєстровано було кілька порушень. Дільнична каже, територія, яку вона обслуговує, це центр і район Новий Світ у Тернополі. Щодня проходить до 20 кілометрів. Щотижня Катерина Бойко заходить до 81-річної Ярослави Гаєвської. Каже, приїжджала сюди на виклик про домашнє насильство. З того часу провідує жінку. Мій телефон ви маєте. То почитаєте, щоб якби часом якісь шахраї приходили до вас, казали, що Собезо чи якісь волонтери, ви одразу їх не відкриваєте, дзвоните до мене. Добре? Бо зараз дуже багато правопорушень вчиняється. Все добре. За цю територію відповідаю вже 3 місяці. За цей час можу сказати впевнено, що трошки зменшилось, тому що люди розуміють, можливо, іншим передають, що там є дільничний, який ходить, який штрафує, накладає адмінстягнення. Але все одно приходять люди, підходиш, бачиш порушення, робиш зауваження. Я розумію, що люди молодь, можливо, не знали, можливо, забули. Якщо вперше там дивимося відповідно на реакцію людини. Якщо людина розуміє, що вона вчинила правопорушення, вибачається, тому що в нас робота не заключається в тому, щоб штрафувати. Ми просто ведемо роз'яснювальну роботу, профілактичні бесіди. Якщо людина розуміє, що вона порушує і продовжує вчиняти правопорушення, ми притягуємо її до відповідальності. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.